На фестивалі української культури у Венеції влаштували акцію підтримку Віталія Марківа. Близько 200 небайдужих з плакатами виступили проти судового вироку для нацгвардійця. 12 липня італійський суд засудив Марківа до 24 років ув'язнення через загибель репортера Андреа Рокеллі у травні 2014 року під окупованим російськими бойовиками Слов'янськом. Україна причетність бійця Національної гвардії до смерті журналіста заперечує.